граблі, віники, відра, бензопили – усе озброєні люди вийшли на толоку. Працівники стадіону «Авангард» саме розчищають прилеглу територію – студентську набережну, яка з'єднує Боздоський парк з центральною частиною міста і користується неабиякою популярністю. Місячник довкілля у мене продовжується з попереднього липня місяця, як ми почали чистити студентську набережну. Я хочу вже довести це питання до кінця. Восени були кроновані дерева від моста Масарика до підвісного моста, були кроновані всі, переважна більшість великих і аварійних дерев була кронована. Також була зачищена повністю схил на прилеглу територію до стадіону, але ми хочемо продовжувати в бік падіюну. З осені зробили повністю розчистку багаторічних чагарників. Зараз займаємося зачисткою, заграбуванням старого сухостою і хочемо вивести це, можливо, щоб укіс був такий повністю озеленений в траві, щоб це було гарно і приємно прогулюватися. У планах на мирний час розширити набережну, облаштувати велодоріжку і продовжити у бік вулиць Осипенко та Загорської, аби жителі мікрорайону могли дістатися центру пішохідною зоною. 1 квітня було оголошено у нас на території міста Ужгород місячник довкілля. Дуже приємно, що долучаються громадські організації, повністю всі наші комунальні підприємства. В інших локаціях працюють працівники Ужгородської міської ради, всі комунальні підприємства у нас теж задіяні, в тому числі і вимушені переселенці, за що ми їм дуже вдячні. От вони вичистили парк Боздорський. Ну, працюємо, я думаю, що з такими темпами ми би мали місто покращити в сфері благоустрою. Третину від запланованих робіт з приведення міста до ладу за 2 тижні квітня виконали. Це обрізка дерев, кущів, розчистка чагарників, висадка і прополка клумб та квітників, прибирання і вивіз сміття. Зі збільшенням кількості населення в місті, ви ж розумієте, і збільшується утворення сміття. І тому прийдеться трішечки більше попрацювати. Більша кількість з'являється несанкціонованих сміттєзвалищ, як би це не звучало. Але ми долучаємося силами комунальних підприємств, ми це все діло ліквідовуємо. Жителі приватного сектора та підприємці долучаються до роботи з облагородження своїх прилеглих територій, аби місто було охайним і привабливим.